Вітаю вас на хвилі 107 FM. Це передача «Європейський вектор» та її ведуча Олена Третяк. Значення туризму в нашому житті важко переоцінити. Подорожуючи, ми відкриваємо світ для себе, ми змінюємо своє сприйняття різних народів і їх культур. В Україні і, зокрема, Прикарпаттю є, що показати туристам, але завжди не вистачає коштів. І сьогодні про кошти, про залучення їх, про можливості, про об'єкти туристичні будемо говорити з експертом в нашій студії, експертом з маркетингу і створення туристичного продукту Туристичної асоціації Івано-Франківщини Ладою Молані. Вітаю вас, Лада, в нашій студії. Вітаю вас, Іваночко. Рада вас бачити ще раз. І ми вас раді бачити. І, пані Лада, давно спостерігаємо за вашою діяльністю. У вас є безліч цікавих проєктів, але один із яскравих і відомих останнім часом – це Вузька Колійка. Це центр спадщини Вузької Колійки. Це в народі називається він «Карпатський трамвайчик». Як це відбулося? Що воно таке? Як народилася ця ідея? Можете про це розказати докладніше? Дивіться, по-перше, дуже приємно почути, що за нашою діяльністю спостерігають. Тому що коли ти працюєш інтенсивно, ти не думаєш про те, що хто що про тебе думає, як ти сприймаєшся, як уявляють про те, що ти робиш і чому ти це робиш, і з ким ти це робиш. Нема часу ні на що. Я не знаю, чи це якийсь феномен останнього століття чи десятиліття, але час настільки швидко рухається, що просто ти хочеш вкластися в ті, наприклад, 24 години доби і дуже шкодуєш іноді, що їх не 36, наприклад, хоча б годин. Бо може тоді можна би було встигнути щось і для себе таке зробити. Але, чесно сказати, що ми гордимося всім, що ми робимо, тому що це якби хобі людей, які об'єдналися під одним дахом Туристичної асоціації Івано-Франківщини і Агентства з розвитку приватної ініціативи. Так, буде я мушу для слухачів і глядачів сказати, що Лада Молані також є директором в Агентстві з приватної ініціативи, з розвитку приватної ініціативи. Офіційна назва організації – Агентство з розвитку приватної ініціативи. Ми пізніше про це поговоримо. Зараз ми почнемо з узкоколійки, тому що там багато є тем для розмови. Ну, власне, це, як я вже кажу, має бути інтерес, який штовхає до того, щоб щось змінювати, або навіть просто вплинути на щось, або зробити щось цікаве для себе. Але оскільки ми зробили ставку на те, що ми займаємося якби розвитком, економічним розвитком краю, або туристичним розвитком краю, то те, що ми робимо, мало би дотично бути до цього. Ну, просто відбувся один такий цікавий епізод в житті нашої організації, коли до нас прийшла на той момент вагітна, четвертою дитиною, дуже симпатична особа, яку знають у Франківську. Мабуть, це була жінка. Так, реально так. Логічно, Оленка. Це була Ріта Женщук. Яка прибігла як така людина заохочена, заінтригована, з бажанням щось робити на Долинщині, скажімо так, гірській, з любов'ю до цієї території і з тим, що є там чудовий унікальний продукт, такий карпатський трамвай, є такий потяг, який возить туристів, а не тільки дрова лісом. І таких вузькоколійок в Україні нам винятково одиниці, і в Європі теж, скажімо так. Тим більше цей напрямок зовсім не розкручений туристичний. Там туди, не знаю, чи ви володієте статистикою, але в більшості туди на Яремчі їдуть, а виходу їдуть дуже мало, наскільки я знаю, туристів. Ну, так, для цього не треба володіти особливою статистикою, так воно і є насправді. І ця сторона Карпат, вона досить така ще, така не домашня, відкрита, можна мало сказати. Відкрита, але тим не менше туристам вона відвідується. І все більше і більше буде відвідуватися надалі. Але якщо подивитися навіть в плані розвитку закладів розміщення, то їх набагато більше є в Яремчанському керунку, туди, де Буковель. Угу. Гримить і розвивається, скажімо так. І набагато менше там. Ріта Женщук прибігла з ідеєю. Вона прибігла з ідеєю. Скажімо так, її ідея стосувалася оцього, як ви кажете, карпатського трамваю. І що це унікальна штука, класна штука, але колії розвалюються, треба щось робити. Ну, коли пірнули глибше в це питання, як виявилося, колія є приватною власністю, як і сам трамвай. Це такий особливий випадок, тому що, по суті, це єдина вузькоколійка, як потім ми дослідили в Європі,
яка є в приватній власності. І в Закарпатській, в Ускоколійській, і Рівненська, і Польській, і Румунська. Це є, якби там не було, власність держави, і відповідно опікується держава, на неї всі ставки, з неї весь спрос, як кажуть сусіди східні. А от тут ситуація така, що якщо це в приватній власності, то відповідно сама фірма, в якій вона належить, тобто товариство Уніплит, велике підприємство, мало би дбати про неї, про її добробут, але вони реально були зацікавлені і хотіли десь залучити фінансування додаткове, чи якось подумати, по-перше, про концепцію розвитку трамваю як такого. Ну і склалося. Склалось так, що треба було відвідати територію, подивитися, проаналізувати. Ентузіасти місцеві, скажімо так, ну, які управитель, той, як то кажуть, директор ТЗОВ «Карпатський трамвай» Любомир Яцьків теж був зацікавлений в тому, щоб трамвай оживити, зробити його більш сучаснішим. І коли ми побачили це місце, вірніше, наш керівник Оксана Федорович, лідер нашої, скажімо так, команди, тім-лідер наш, то їй прийшла геніальна ідея, що не варто думати суто про колію, а треба зробити якийсь хаб на місці для того, щоб прив'язати його до колії і інтерпретувати місцевість. І був будинок, який належав комунальній, власне, був в комунальній власності, колишня резиденція барона фон Попера, який уже дуже часто згадується сьогодні у наших публікаціях, у наших матеріалах, так, у наших пострелізах. Так. І про Попера ми того всі розказали, і в нього таке дуже велике насправді ім'я Леопольд фон Попер по Драгі. Так? Він хто за національністю? Він засновник Вузькоколійки. Він є, не знаю, хто за національністю точно, ну явно не українець. Явно не українець. І це є австрійський барон, який хотів заробляти і, по суті, зробив старт для того, щоб зупинити сплави карпатських лісів, принаймні на території Вигоди і довколишніх місцевостей, так, Мізунь, там Новий Старий Мізунь, значить, навіть на Лімниці вже, на Лімниці ще сплавлялися довший час, а от Свіча та Мізунька перестали бути річками для сплавів, тому що на території Вигоди запрацював тартак, який дозволяв обробляти попередній ліс і вже транспортувати його переробленим. Навіть робилися заготовки для музичних інструментів. Це дуже цікава інформація. Її знають майже всі. Всі, без виключення, хто відвідав нині діючий центр спадщини Вигодської Вузькоколійки. Ми не були на базі ще, цього на будинку, жаль, про який я вам говорю. Який ми дуже любимо, цікаво, підтримуємо, адмініструємо. Але це результат того, про що ви спитали. Тобто є створений сьогодні музей. Є створений музей центр в такому спадщини розумінні, як музей, чи це щось інакше? Це цілком інакше, Оленка. Це є центр інтерпретації місцевої спадщини, історії, культури, природи. В основному природи. Тому що цінності можуть бути громаді різні. Це може бути якісь природні надбання, заповідні території, чи якісь унікальні природні там куточки, до яких ще не дійшли руки там людей, лісників, чи просто не націоналізовані, як то кажуть, не є об'єктами охорони, але люди про них знають, їх люблять. Може, вони оповиті легендами, і з ну, них можна робити. Можете навести якийсь приклад? В нашому випадку все було експонати на руці, тому що це була історія Вузькоколійки, прив'язка до деревообробленого промислу. До лісу, практично. До лісу, до дерев. Так, так, до дерев. Цілком, ви якби з нами в команді працювали, ви б на ту саму концепцію вийшли, що й ми. Ну, ми мордувалися. Серйозно? Тому що ми намагалися закликати якомога більше фахівців, полегшуючи собі життя. Ну, як? Тобто був підготовлений серйозний проект, де було передбачено фінансування на всі можливі компоненти. Ми намагалися залучити різнопланових експертів, особливо біологів. Особливо педагогів біологічних, які знають, як доносити просто інформацію. Насправді дуже складно. У нас дуже було важко знайти таких людей, які здатні по-простому говорити про багаті такі змістовні речі. Ну, інтернет зараз кишить різними статтями. Багато наукових праць. І всі вони недоступні, скажімо, для пересічної людини.
можливо, вони є зрозумілими профільними науковцями, а нам треба зробити так, щоб, наприклад, те, що ми інтерпретуємо, було однаково цікаво і маленькій, найменшій дитині, скажімо так, і дорослій, високоосвіченій. Тобто це є ваші відвідувачі, від маленької дитини так. до дорослих, тобто там, до старшого покоління. Тобто це універсальний центр із зразками світовими, які є, наприклад, в Австрії, Фінляндії та по всьому світу вони діють. Центр спадщини діють по всьому світу, які виконують роль і візцентру, тобто місця, де вперше на території там того тієї місцевості турист заходить в громаду, знайомиться, по-перше, йому роблять велкам, він знайомиться з громадою, він бачить хорошу привітну рецепцію, а з тої рецепції він вже переходить у такі, як то кажуть, там лабіринти, а великі чи малі, залежно від того, який це центр і яка його, які його масштаби. У вас як? Скільки у вас може бути турист чи відвідувач, скільки може Значить, бути у вашому? Максимальне центрі? Навантаження центру це 350 людей на добу. Це невеликий будинок, але для того, щоб громада заробляла, це цілком достатньо і це дуже хороший показник. Заробляє громада Вигоцька. Так. Та. Заробляє, тобто там є робочі місця новостворені, та. І там, напевно, є якась, ну, тобто людина хоче поїсти, хоче ну, там та й хоче далі, тому що так, як ми хотіли з самого початку зробити це з кафетерієм, скажімо так, як це працює в інших, ну, якби логічно воно би мало бути. На жаль, не вийшло, тому що не вдалося реконструювати і перевтілити увесь, все приміщення. Частину приміщення і зараз займає сільська бібліотека. І вже тепер, коли центр запустився, запрацював, став якби предметом гордості громади, громада, тобто депутати, голова, дуже прихильні до того, що зробити центр повністю, реконструювати, переробити, але вже за кошти громади. Тобто в межах проєкту ми зробили тільки одне ліве крило, але фасад повністю перевтілили. Фасад він, ну, тобто, ви ж розумієте, як це прекрасно, коли пів будинку сірого, пів зеленого, пів з поламаними вікнами, а пів красиві. То ви за кошти тобто, проєкту зробили, фасад і зробили повну реконструкцію фасаду згідно проєкту, який теж був частиною проєкту, архітектурного проєкту, так? І середину запустили фактично рецепцію, зробили повністю зону, зробили туалет для відвідувачів і відповідно начинку з міста. Скільки часу тривав проєкт, Лада? 2 роки. За 2 роки вам вдалося зробити, придумати концепцію музею, що От буде всередині? Це ви правильно кажете, так. І... Саме почати з концепції, яка найбільше часу зайняла. Продумати стенди від А до Я, експозицію від А до Я. Тобто, ну, значить, так, як ви кажете, спершу це є концепція. Друге – це експозиція в цілому. Скільки розділів, що саме треба показати. Третє – це є уже начинка, тобто з чого складається кожний фрагмент експозиції. Ну, маленький центр відносно. Він більший від першого нашого центру, який був створений у 2008 році, 2009-2008, тако туристичний візит-центр в місті Яремчі на базі КНПП. КНПП – це що, прошу розшифрувати? Карпатський національний природний парк. На його приміщенні старої контори теж було реконструйовано, просто фактично перебудовано будинок, який зараз приймає відвідувачів і виконує роль візит-центру. Може бути першим місцем для прийому туриста і слугує якби таким інтерпретаційним центром саме Карпатського національного, його надбань, його території. Загалом та, Карпатського. Та, та. І хто приїжджає сьогодні, все ж таки, закінчимо тему з центром Вигоцьким. Хто є туристами? Діти. Хто тобто, є відвідувачі? Відвідувачі, звідки це ви беруться? Ви якось їх залучаєте? Чи яким чином вони дізнаються про цей маршрут ну, туристичний? По-перше, уже дуже сильно воно працює в взаємозв'язку із наявними туристичним бізнесом, який є в Вузькоколійка, рекомендую центр відвідувачам. Ну, дуже мало, звичайно, туристів саме з трамваю попадає, тому що години відправлення трамваю, вони трошки такі, що туристи спочатку відправляються в трамвай, а потім це вже пізно, і вже пізно їм іти, наприклад, до цього, до там ще центру. Не узгодили це. Так, не то, напевно, що не плани узгоджувати. Ну, дивіться, це, в основному відвідувачем карпатського трамваю є відпочиваючі Трускавця та Моршина. Це є організовані величезні групи туристів. Тобто звідти з курортів їх сюди привозять Наша на трамвай? Наша задача – активізувати, дати шанси відпочити
насолодитися, пізнати історію індивідуальним туристам. Це наша ставка. Навіть групи туроператорів, які організовуються нашими місцевими турагентами, туроператорами, це все одно індивідуальні туристи. Це є компоновані такі от групи, але це не в тому сенсі, в якому, наприклад, вони зараз є відвідувачами карпатського трамваю. Тобто це пакетом. Якщо ви хочете покататися на трамваї, вам треба дуже завчасно бронювати. Тобто не такий вже у нас потужний той карпатський трамвай. Треба йому або можливості його збільшувати, або якось подумати про концепцію бронювання для індивідуальних туристів все-таки. Є ще над чим працювати. Але наші відвідувачі – це ті, які дізнаються від місцевого бізнесу про це. Ми вже дуже багато зробили, що про нього знають в Україні. Нам дзвонять. В основному це сім'ї з дітьми. Це сім'ї з дітьми, це такий сімейний відпочинок, це наші майже всі франківські друзі вже побували там, знайомі, незнайомі побували там. І якщо минулого року, я не пам'ятаю в тисячах, скільки це буде, понад 3600 цього року відвідало. Ну це от півроку це цього. Це рівно стільки, що за рік минулий. І воно от так от росте. Тобто в 15-му відкрився центр, пропрацював ще дуже мало з тими стендами, які нам вдалося зробити. За рахунок того, що бібліотека не виселилась і ми не робили ремонт, скажімо так, перебудову всього будинку, ми зробили більше стендів для експозиції. Це вже цікавіше, скажімо. Ну так нам вдалося такі зробити, ну ви розумієте чому. А зараз є цілі такі можливості, цілі пусті стіни, які треба облагороджувати. Про це думає, звичайно, персонал центру. І ми, оскільки туристична асоціація адмініструє центр разом з Вигодською селищною радою, то ми зацікавлені в тому, щоб він був якомога багатшим, цікавішим. У вас попереду ще багато роботи і збільшення туристичного потоку. 4 стенди ми зробили є. Знову цього року. Але ви зробили основне. Ви дали можливість, ви побачили цю можливість. Для громади побачили і цікавий продукт, і для себе побачили реалізацію, і для громади можливість заробляти. Як взагалі, як створюються оці ідеї, як ту курку, яка несе золоті яйця, як її знайти? Ну, це треба мати знання. Ну, свого часу Оксана Федорович, з якою ваша керівниця. Я дуже тісно працюю, вона була... Та якби працювала в проєкті ТАСІС, який тільки стартував в Україні, ну починаючи з Івано-Франківської області, скажімо так, і мала змогу працювати з міністром колишнім міністром туризму Ірландії. І багато подорожувала, мабуть, не знаю, чи це основне. Основне те, що вона мала дуже молодому віці, дуже добрий старт для розуміння основ туристичного бізнесу і дивилася, і зразу дивилася на це правильно. І таких людей мало, я вважаю. Тобто Оксана як партнер, ну я зараз говорю це не тому, що ми з нею дуже тісно працюємо, а тому, що це, напевно, в моєму житті такої жаби-мандрівниці, яка змінила, напевно, скільки, я не знаю, одна трудова книжка, ну це такий прожиток радянщини, але там нема записів вже, куди писати, вона така товста, все списана. Тобто я дуже часто міняла місце роботи і дуже часто якби змінювала середовище, бо в мене я творча людина, в мене шукала є така себе, потреба. То тут ми настільки реалізуємося от в команді, що нема жодної потреби поміняти це середовище. Це, тобто тут є постійний напрям, план, нічого не повториться, Оленка. Сумно то, що ми хотіли би робити щось так неймовірно, вже так легко. Так? Тому що, скажімо так, ми там здобули певний досвід, хотілося би його повторити, але воно не можна, бо це інноваційні штуки, вони постійно мають бути інакші. Я нагадую слухачам радіо «Вежа» і телебачення «Вежа», що триває передача «Європейський вектор» в студії Лена Третяк. Гостем студії сьогодні є експерт з маркетингу і створення туристичного продукту Туристичної асоціації Івано-Франківщини Лада Маланій. Ми говоримо про різні речі і про проєкти, зокрема. Я знаю, що цей проєкт, про який ми щойно поговорили, Центр спадщини Вигодської узкоколійки, це далеко не єдиний ваш проєкт. І я би хотіла поговорити про інші проєкти. І все ж таки давайте повернемося до агентства з розвитку приватної ініціативи. Там, здається, було реалізовано такі проєкти, які би допомагали громаді проявляти свою ініціативу. І я пам'ятаю, що вам вдалося відкрити питання кордону між Івано-Франківською областю і Румунією. Було таке, правда, Лада?
Що далі з тим проєктом? Відкрите питання кордону, воно не відкрилося. Це явно не кордон не відкритий. Кордон не відкритий, шкода. Та, це, Ленка, та це би був історичний момент, якби йому що... вдалося відкрити. Так, що, чому воно, але проєкт був написаний, і він, здається, він не то, що виграв, написаний. Так? Ну, дивіться, по-перше, якщо ми вже говоримо про агентство з розвитку приватної ініціативи, і якби не закрили такі гештальт, там, що стосується туристичної асоціації Івано-Франківщини, то це, насправді, два різні бекграунди. Угу. Але дуже з подібним підходом. І в тому, і в тому, і в тій організації ми чому так робимо? Тому що це такий досвід, наприклад, агентства, він більше стосується розвитку бізнесу, розвитку такого економічного загальному плані, потенціалу території. Це є соціальні програми, проекти. А от туристична асоціація – це є вузьке, і вона, відповідно, там формується інший пакет досвіду, інший бекграунд, і різниця тільки в цьому. А насправді це фактично команда людей, яка вміє просто по різних напрямках розподіляти свою діяльність. І якщо говорити про туристичну про агентство з розвитку, то це такий же самий досвід, скажімо так, як туристичної асоціації. Але от тому, що все-таки підвалини навіть для того, щоб говорити про діяти в тому напрямку, про який ви тільки що сказали, наприклад, з питання відкриття пункту пропуску державного кордону, в цьому випадку це між Івано-Франківською областю України і повітом Марамураш Румунією, була зроблена дуже серйозна робота саме туристичною асоціацією, ще за життя, наприклад, Романа Комарницького, який заснував цю асоціацію. І з таким, мені особисто не довелося працювати, з яким тісно працювала Оксана Федорович свого часу. І бажання зробити, наприклад, щось таке для двох громад виникло ще тоді. Це був 2006-2007 рік. Був підготовлений ще один проєкт створення мережі розвитку туризму між Івано-Франківською областю, повітом Маромореш, коли познайомилися дві громади, Поеніли де Субмунте. Це є етнічні українці, які живуть на території на Румунії. Так? 300-400 років, до речі. Законсервувалися настільки в своїй культурі, мові, що вони для нас цікаві і виняткові. Тому що в нас так не збережено, можливо, ці етнічні речі, як в них. Вони і зараз ходять кожний день в простому українському строї, своєрідному такому, звичайно, вже наближеному до румунського. Але в нас гуцули тільки на свята, скажімо так, бираються вишиванки. Там це норма життя. Тобто в них така от архаїка. От, а в нас, свого боку, є Верховинщина, яка буквально за Копілашем, це полонина Копілаш, і там Румунія починається. Но тим не менше, щоб долати цю відстань, яка є 50 кілометрів, скажімо так, між громадами, їм доводиться об'їжджати десь 750 кілометрів шляху. Бо там, напевно, гори, так, і так треба не через проїдеш Закарпаття просто напряму. Так, через Закарпаття. Там єдиний пункт пропуску. Не єдиний, скажімо так. В Закарпатській області це є норма відкриття пунктів пропуску, і в Чернівецькій норма, але не в Україні, і не в Івано-Франківській. Яка складність? Це питання складності політичній волі, скажімо так. Тобто техніко-економічне обґрунтування зроблено проєктом, про який ви згадали, уже у 2012-2014 році зроблено. Дотепер кожного року оновлюється ТЕО, показники, і на основі цього визначається оптимальна вартість будівництва дороги і відкриття пункту пропуску. Всі передумови створені, тобто виготовлено проєктно-кошторисна документація з нашого боку, а поштовхом стало то, що румунська громада Поеніле де Субмунте, Рущанська долина, вони себе називають. У них там виготовлена проєктно-кошторисна була ще на 2010 році. Десь. Тобто ні ви, ні румунська громада не залишаєте думку Ні, про те, що цей проєкт може бути реалізований. Вони виготовили давно і хочуть будувати дорогу сюди. І наскільки можливо, по-моєму, вони вже навіть почали ці процеси будівничі, вже домовленості, все. Але, ніби на цю сторону би було. І там треба зустрітися звідси. Значить, щоб зустрітися звідси, з нашого боку все зроблено. Близько 680 мільйонів гривень було закладено на будівництво дороги і на цієї ділянки Ільці-Шебена, необхідної для того, щоб наблизитися до кордону. І для відкриття, для інфраструктури пункту пропуску вони були закладені, але в силу того, що сталася такі фактично війна в Україні почалася,
це все війна накрилося. Перешкодила, військові дії на сході все. України перешкодили реалізацію. Військові дії, анексія Криму, це все не стало непріоритетне. Ну і все, що було створено за Януковича, хоча це було створено, ми знаємо тепер ким. І завдяки кому дуже багато доклалося зусиль наша організація і, власне, наші експерти, і обласна державна адміністрація Івано-Франківська. Це, що можна було, ми зробили, але чекаємо, можливо, ми не можемо чекати. От вони постійно пишуть. Я знаю, що обласна адміністрація, депутати Верховної Ради наші від нашого краю ініціюють цей перехід час від часу. Тобто, зі свого боку, наша організація їх озброїла всім, чим можна, для того, щоб вони могли діяти. Ми супроводжуємо цей процес, оскільки якби матір ми. І значить, щоб це було на фаховому належному рівні, тобто ми допомагаємо формулювати ці запити, аналітичні записки, знову ж таки адаптуємо ТЕО щороку. І процес триває. Ну, все ж таки, надіємося, що закінчиться воно. Хоча в нього мало хто вірить, особливо з боку, дуже легко радити, але тут, розумієте, це питання не є такої, це питання стратегічної ваги для регіону і для того, щоб відкрити нові проекти стратегічні розвитку. Але це не питання, яке може, тому що тут автобаму не буде. Тут буде легка автомобільна дорога. І хотіти від неї щось неймовірно не можна. Але вона є іміджова і вона є дуже сильна для того, щоб розвивалися громади по один і по другий. Ну і це і ще одна туристична можливість. Я, до речі, це знайшла... не одна, це є колосальна кількість таких можливостей, якщо би це сталося. Так, і, до речі, знайшла цікаві цифри. От недавно була резолюція ООН до Дня туризму, і там були такі зауваження про в світі реєструється близько 1 мільярда подорожей за кордон. Це багато, мені здається. І ти не рахуючи туризму внутрішнього, люди їздять. І також в резолюції, до речі, написано, що індустрія, ну, зазначено там таке зауваження, що індустрія туризму сприяє скороченню тягаря злиднів в країнах. Ну, я не можу з цим погоджуватися чи це оскаржувати. Ну, от є таке зауваження в резолюції. Напевно, що все ж таки люди, які писали резолюцію, щось там собі думали про це, я на якійсь там підставі написали це. І, Лада, вас знають в Івано-Франківську не тільки як туристична асоціація, і не тільки як агентство з розвитку приватної ініціативи, а також як фахівця з дебатів. Я пам'ятаю ваші дебати, дуже професійні. Що зараз відбувається в тій галузі? Ой, дебати гарно розвиваються. Гарно розвиваються. Особливо тими молодими людьми, з якими ми працювали, і давали їм можливість вчитися, і вони разом з нами вчилися. Ви навчаєте людей проводити дебати, так. Правильно я розумію? Ну, свого часу це було так, коли це було, скажімо, моєю основною роботою. Угу. Але, дякувати Богу, ну, мені не доводиться червоніти за те, що було посіяно колись. Тобто всі молоді люди, які пройшли через дебатування, вони є, стають дуже успішними, власне. Ну, от є така особливість, наприклад, коли подивитися на молодіжний сектор, наприклад, так, це мої власні спостереження такі. Якщо взяти пластунів, вони всі дуже віддані ідеї і вміють служити ідеї. Тобто це є такі виконавці сильні. Якщо брати ISEC, теж одна з найпотужніших, який треба віддати належне організації, яка готує сильних лідерів. Але це є організація людей-індивідуалістів, я би сказав. Вони працюють на себе, на свій імідж. Ну, вони багато користі приносять суспільству, але для них своє «я» – це номер важливіше. Один важливіше, ніж, наприклад, команда чи, можливо, там поступитися чимось. Як показує життя, то взагалі для гарної реалізації будь-якої шикарної ідеї потрібна команда. Ну, напевно, а от якраз дебати цьому вчать. Ага. І дебатна школа, вона дозволяє тобі навчитися терпимо ставитися до інших точок знаходити зору, не компроміси тільки це, якісь. А навіть в межах підготовки якоїсь теми, чи підготовки проекту, чи реалізації цього проекту, бути командним гравцем. Це, до речі, дуже складно. Дуже складно знайти командних гравців. Я, напевно, свого часу теж не була командним гравцем. Мені дуже було... Я тиснула, ну, якби... Я боролася за свою позицію до останнього, не відпускала її, навіть якщо це було в ущерб якимось результатом. Але тверезий глузд, знаєте, має опанувати. А в молоді дуже швидко проходить тверезий глузд, якщо вони проходять дебатну школу, я впевнена в цьому. Тверезий глузд і вміння працювати в одній упряжці для досягнення результату.
Ну, не буду там проходити на особистості, але от зараз, наприклад, найближчим часом ми готуємо дебатну школу для двох громад Івано-Франківської області. Це вже так точково, скажімо так. Ну, у нас все так точково. Ми коли спрацювали в дебатах, намагалися зробити її системною програмою, впровадити її в систему освіти України. Але тепер я так відчуваю, що в нас все життя, система освіти і всі решта сфери життя не були незалежними. Ми на Україні не здобули незалежність на 100%, тобто завжди хтось над нами, ми не будемо казати пальцями, хто. Домінував завжди. Так, хтось, домінував, і це домінування, воно ну, не давало проходити таким сильним, тверезним ідеям, які би, можливо, дуже швидко революційно зробили якісь зміни. Як правило, це в нас так сутягається, там дуже точково. Ну і оце точкування, воно і зараз, але ми віримо в те, що ми робимо, тому що там навіть ті люди, через які через це прийдуть, вони залишаться з нами, біля нас. І робимо, значить, дебатну школу і школу підприємництва для молодих людей із Печеніжина і Білоберізьки. Це дві об'єднані територіальні громади, які в результаті децентралізації виникнули і дуже інтенсивно зараз вчаться. Чому треба вчитися громадам територіальним? Вони, здається, ну, ж знають, чого вони об'єдналися. Навіщо їм вчитися добре, дебатам? Але як потім це застосовувати, ці бажання свої? От як застосовувати бажання, це в них є зараз дуже багато можливостей. Тобто, дивіться, наприклад, доступ до якихось тренінгових програм, курсів, грантових програм, бюджетного фінансування. То громада має вчитися дбати сама про себе, так? Воно було доступне винятково великим центрам, які володіли інформацією, сиділи на цих знаннях, там досвіді. І з перших вуст, от ніхто не подзвонив ніколи в село і не сказав, ми вас запрошуємо, бо це дуже важливо. Тому що зараз робляться ставки на ці новостворені громади, і вони просто мають шанс безпосередньо із свого от горів своїх, із гірського того середовища вирватися у найреспектабельніші абсолютно сучасні правильно можливості навчання, освіти, культури, спілкування, з прямої мови взяти інформацію про те, що робити, що не робити. До речі, нещодавно відбувся в Любліні конгрес ініціатив Східної Європи, і там великий пласт, скажімо так, розмов і зустрічі, і дискусії, власне, був призначений і був направлений на самоврядування, на те, що давно існує в Польщі, на те, що має гарний приклад, гарні практики і навчання, власне, у цьому, як самоврядуватися, відбувалося в Любліні. А я мушу черговий раз сказати, що у нас закінчується час ефірний. Боже, я так переживала, що ж я буду 40 хвилин говорити. Ти люди, дуже швидко добрі. Закінчується ефірний час, на жаль. Ми дуже багато про речей цікавих поговорили, але так само дуже багато всього лишилося поза ефіром, на жаль. Значить, зустрінемося ще раз. А я дуже дякую, Лада, за розмову, за цікаву, плідну і дуже різно, абсолютно з різних боків ми поговорили про різні речі. Дуже дякую за розмову, дякую, бажаю вам успіху щиро. І сподіваюся, що ми ще не один раз зустрінемося. Я теж сподіваюся. І просто ми можемо виокремлювати тоді вужче теми, так, і так, ті люди, які саме компетентні в тих вузьких так темах. Ми теж будемо їх запрошувати. Так. Дякую. Дякую слухачам за розмову. Це була передача «Європейський вектор». Була ведуча з вами Олена Третяк. Гостем студії була Лада Моланій, експерт, уточню, з маркетингу і створення туристичного продукту Туристичної асоціації Івано-Франківщини Лада Моланій. Ведуча і звукооператор Святослав Зінник прощаються з вами до наступної середи. До побачення.